Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політолог Кирило Молчанов. Вітаю. Та політичний експерт Тарас Загородній. Доброго дня. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Дію закону про особливий статус Донбасу планують продовжити на рік. Уряд планує вдвічі збільшити прожитковий мінімум. У парламенті свободівець побився зі «Слугою народу» через ринок землі. Закон про особливий статус Донбасу можуть продовжити уже завтра. Сьогодні відповідний документ розглянув профільний парламентський комітет і продовжити закон планують на один рік. Пропонується єдина правка. Цифру 2019 замінять на цифру 2020. Нагадаю, продовження терміну дії закону про особливий статус Донбасу президент України Володимир Зеленський після зустрічі нормандської четвірки і необхідність продовжити цей закон про особливий статус Донбасу зазначена у підсумковому документі нормандського саміту. Щоправда, у комюніке йдеться про те, що цей закон має діяти на постійній основі. Отож, панове, переходимо до обговорення. Воно, з одного боку, ніби одна цифра. Але при тому всьому ми знаємо всі ті критичні стріли, які летіли ще коли приймався закон. І так само він на один рік продовжувався. Яким чином зараз оті всі неув'язки закону зможуть зіграти злий жарт проти того, що буцімто домовилися в Парижі вчора? Ну, це логічний крок, тому що вони просто фізично не встигають ухвалити або переписати новий закон. Вони говорили, що після нормандської зустрічі буде. Звичайно, що вже їм один там тиждень залишилось працювати, пленарний тиждень, тому їм легше просто продовжити цей закон, який був. А якщо не буде голосів, скоріш за все, він буде ухвалений, це вже можна зараз сказати. Якщо голосів не буде вистачати «Слузі народу», ми бачимо, вони так нерівно голосують, то опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка вже сказала, що вони підтримують цей закон і, скоріш за все, він буде ухвалений. Цей закон, нагадаю, що він взагалі був ухвалений ще позаминулим парламентом, так, після першого Мінську. А потім, де-факто, цей закон повторює те, що було прописано вже Мінську-2. І там, ну, я не вважаю, що там немає неузгодженості. Там якраз повторюється те, що було і в Мінську-1, і Мінську-2. Мінськ-2 у нас вважається наріжним каменем взагалі щодо виконання, щодо врегулювання на Донбасі. Тому його логічна була позиція Зеленського, яку він оголосив, що ми його продовжуємо. Далі, ну, те, що якщо говорити про нормандську зустріч, там було ще обмін полоненими, вони домовились, що буде обмін полоненими, розведених в трьох точках. До речі, в Мінську-2 прописано, що після того, як припинення стрілянини станом на 10 лютого 2015 року, другий пункт – це розведені військ на 30 кілометрів, до речі. Тому, ну, подивимось, вони, в принципі, виконують те, що він обіцяв на нормандській зустрічі, вони, в принципі, можуть це зробити. Дякуємо. А я нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови, телефонуйте на телефон, який ви бачите внизу телевізійного екрану. І ще раз хочу нагадати, що всі дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, чекаємо на ваше питання і на ваші думки. Пане Кирило, от пан Тарас, ваш візаві, сказав про те, що ймовірно вистачить більшості. Наскільки я знаю, монобільшість зараз, вона хоч і поділена буцімто на там 4-5 груп впливу, але на таких от показових голосуваннях вони показують свою монолітність. Чи ви думаєте, може бути казус? Скоріше все, ні, жодних казусів не буде. Тому що, врешті-решт, там наступило прозріння, з яких самого початку вони хотіли писати новий закон. І коли вони це оговорювали, Зеленський, по суті, казав, що буде ревізія цього особливого статусу, що його там щось викреслять, так, бо якийсь він обмежений і не узгоджений. І це було великою помилкою, тому що це могло б привести до, по суті, тупіка у нормандських перемовинах. А те, що вони продовжують закон, котрий влаштовує всі сторони, це, врешті-решт, є розумна річ. Я думаю, що від ідеї написати новий вони також відмовляться. Ну, добре, а пане Кирило, ну, як політолог, будь ласка, інсайдерську інформацію. Що саме планувалося змінити в цьому законі про особливий статус Донбасу, якби все ж таки вистачило часу, аби хтось там не саботував буцімто? Ні, ну там, в принципі, були глобальні плани це подавати не як особливий статус окремих районів Донецької, Луганської, а як, в принципі, загальнонаціональну реформу децентралізації. А от 100% звідти б викреслили пункт про там народну міліцію, ось, і так далі. Тобто, було б суттєво, скажімо так, він був би так
порізаний цей статус. Але ми ж бачимо, що на зустрічі в Нормандії чудо не відбулося, і Зеленський нічого з цієї своєї політичного порядку денного не продавив. Тому і потрібно голосувати те, що вже є. Я тут погоджую, що проблем з голосами не буде. Тому що Меркель і Макрон, ті ж вони ж розуміють, що у Зеленського є більшість. Так, це Порошенко міг морочити голову, розповідаючи, що ну ми там підписали в Мінську, а по факту... І ОПЗЖ підстрахує, знову ж таки. Ну, це раз. А там ж як було, що Порошенко казав, ну ми то підписали, але у нас коаліція, наші партнери Народний фронт не бажають нічого голосувати. Тобто у нас немає можливості імплементації, так, відповідно, всього пакету. А зараз я розумію, що є більшість однопартійна. Плюс є, правильно кажете, конституційна більшість разом з фракцією Бойка, які сказали, що вони все підтримують, що буде з мінських політичних пунктів законодавства втілюватися і в Конституцію. Тому якраз тут в цій Верховній Раді є набагато більше оптимізму, що можна буде реалізувати, скажімо, чи просунутися хоча б в реалізації мінських домовленостей. Дякуємо. Доброго вечора. Ви в ефірі. В нас є телефонний дозвонювач. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Я пенсіонер Юрій з міста Краснодона Луганської області. Ну, такой особый. Вот когда мы сидели в тюрьме, мы, наша семья и многие из нас переживали. Вот где-то два года назад СБУ в Харькове арестовала журналиста Львовского и блогера Елену Бойко. Не могли бы вы сказать о ее сейчас судьбе и видели по ее освобождению? Я можу сказати, я в темі, це питання, напевно, до мене. Справа в тім, що я особисто знайомий з Леною Бойко. Вона має дівоче прізвище Вічур. І мушу сказати, що я контактую з Ангеліною, її донькою. І вчора я повернувся з Брюсселю. Там, в Європарламенті, ми піднімали, я і правозахисник з Фінляндії піднімали питання про Лену Бойко, бо там взагалі унікальна ситуація, що ФСБ російське, знаючи гарантовано, що СБУ арештує Бойко, передали прямо в руки СБУ Лену Бойко на кордон. В примусовому порядку. Буцімто за невиконання міграційного законодавства, як ми розуміємо, що з мільйонами людей, які в Росії знаходяться з порушенням міграційного законодавства, це виглядає просто як політичне замовлення, можливо, політичні торги. Пане Тарасе, я зараз вас до тої теми, бо тому що дозвонюєш, подзвонив з Краснодону. Це не підконтрольна Україні знаю, територія. Знаю, да. І мене цікавить, і пан Кирило, ваш візаві, сказав, що один з найбільш дратівливих пунктів був про народну міліцію. Згадуючи, як яке було криваве протистояння, що майже половина чоловічого статево зрілого населення знищена була, то, що я говорю про Чечню. І разом з тим, зараз в загонах Кадирова служать ті люди, які дивилися один на другого через приціл. Як ви вважаєте, оця ситуація можлива в нас? Тобто примирення не тільки на рівні мирних людей, а й примирення на рівні людей, які зараз зброєю один проти другого дивляться як на ворога, тобто біле-чорне? Ну, я думаю, що трохи інша ситуація, тому що їх всіх об'єднав єдина людина – це пан Кадиров, який, ну, і будемо ще враховувати традиції Чечні. Там, якщо старший сказав, то всі побігли зробити. Ми знаємо, там, що так само, як між нашими олігархами воєнушки, так само між їхніми чеченськими тейпами, так само є віковічні війни. Ні, ну є віковічні війни, але там ті тейпи, які, наскільки мені відомо, той же саме тейп Ядамаєвих, так, якщо він був щось мав проти пана Кадирова, то вони вже зараз не мають нічого проти, тому що вони просто фізично знищені. Тому я тут вже все ж таки розрізняв ситуацію. Я служив чеченцями, у мене багато друзів чеченців. Ні, я знаю, у них є і я знаю, що чеченець з Гудермесу, і чеченець, скажімо, з Грозного, з Махачкали, чеченець з грузинської території, горів, це абсолютно різні чеченці. Так в них ще більша відмінність навіть зовні, ніж, скажімо, українцями Сходу і Заходу. Ні, так є, але у них все ж таки, ну, підкорення єдиному лідеру. Там все ж таки трохи інша ситуація. Як сказали, ну, там ціла програма, якщо не помиляюся, до цього була. І щодо виведення, там і кнутом, і батягом було. Тобто ти виходиш з лісу, тобі оголошується амністія, ти входиш в ці, ну, в лісу мається або з гор, якщо ти не воював. Я просто зараз згадую цю всю історію, як у них відбувалося це. На Західній Україні, я з Івано-Франківщини, на Західній Україні в 46-47 роках була теж амністія, і це їх називали яструбки. Виходиш з лісу, все одно ти мусиш зброю, але проти своїх односельчан, які ще лишилися в лісі. Але в нас є телефонний дзвіночок, ми продовжимо цю тему. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрый вечер, студия. Мне бы хотелось спросить, не кажется ли вам, что риторика нашего президента, ну, очень разительно отличается от риторики его предвыборной программы? Мне такое ощущение, кажется, какой бы зеленый огурец не был, бросил в зеленую бочку с солеными огурцами, он такой же станет соленый. Потому что добрался человек до кормушки, и практически разительно все меняется. Как вы думаете, так это или нет? Дякую, у нас є для цього гості в студії, політологи. Отже, пане Кирило, відповідайте. Це, в принципі, типова ситуація, коли передвиборами обіцяють одне, приходячи до влади, забувають про свої передвиборні програми. Точки сидіння приділяють точку зрення. Це мене не дивує, просто дивує якраз, скоріше, безвідповідальність виборців, котрі наступних раз знову ж не проголосують. Хоча, по суті, вони вже провели ревізію своїх обіцянок, так і повний перегляд провели. Тут ще й проблема трохи ще в іншому. Ну, якщо, наприклад, брати ту ж зовнішню політику, так, ті ж перемовини, ну так, зовнішня політика будь-якої держави досить, скажімо, інерційна. І вона так, її не можна розглянути на 90 чи на 180 градусів там, за там, декілька місяців. Є таке поняття, як deep state, да, це ось середня ланка чиновників, так, котрі нікуди не ділися, котрі продовжують ось ту лінію, котра не просувалася роками. Я вже не кажу, що більшість уряду, керівництва уряду, це ті люди, котрі були пов'язані чи з Яценюком, чи з Гройсманом. Так? Це, по суті, люди, котрі є правоприємниками, так? Взагалі і вектору, і курсу ось, попередньої влади. І там людей, котрі взагалі ось, з'явилися невідкуди, так? Їх, і, чи з оточення Зеленського, їх там не так і багато. Тому він, по суті, перебуває ось в такому кукусі, да? Чи як правильно сказати, і інколи його і рухають тіма ж рейками, що і рухали Петра Олексійовича. Тільки немає, можливо, такого ось, скажімо так, мілітарно-ідеологічного накалу в риториці. Дякую. Ви зачепили якраз тему Зеленського. Ну, ми розуміємо, що всі вже перевтомлені, і ми телеведучі, політоглядачі, аналітики. Ви, напевно, глядачі, теж перевтомлені темою Зеленського і нормандського формату. Але, пане Тарасе, на вашу думку, бо всі так очікували, от як він привітається, як він подивиться, яка тривалість розмов буде. Взагалі, як вам Зеленський під час нормандського формату? От чим ви задоволені, а чим, наприклад, а що ви не приймаєте? Ну, я вважаю, що бойова нечия була, тому що я очікував гіршого, чесно кажучи, тому що Путін, вибачте мене... Ну, політиці немає нічиї. Ну, в даному випадку, ну, принаймні, ну, по-перше, зустріч взагалі відбулася. І це великий плюс, тому що Зеленський зробив все ж таки, я тут не сильно погоджую, що зовсім схоже на Порошенка, все ж таки було розведення там по станиці Луганській. Та Порошенко взагалі не мав шансу зустрітися з Путіним. Оце і говорить, що зараз є вікно можливості для укладання умовного мирного договору з Російською Федерацією. Тому що Мінськ-2, я вважаю, взагалі договором був про перемир'я. Чому? Тому що ну, Путін би точно не вийшов на перемовини. Типовий зрадофіл говорить, що він незадоволений, як він глянув, як він, буцімто, занадто запопадливий у нього погляд був такий. Це все, знаєте, це все таке, знаєте, хтось, я бачу, хтось там з фізіогономістів починають, а хто подивився. Ні, ну два, скажімо, заробітчани українські, знаєте, як то десь там у Польщі на полуниці збирають полуницю і так дивляться, як би я подивився на свого господаря. Так грізно, а другий каже, і я би подивився, але давай збирати полуниці, бо нам ввечері не заплатять гроші. Ну, в даному пану висока політика і висока політика. Була зустріч, і Зеленський все зробив для цього. І в даному випадку, я вважаю, взагалі великий плюс, що він зустрівся з Путіним, тому що особисте спілкування. Хто, як він там подивився, ну, він недосвідчений, звичайно. А Путін, вибачте, будь ласка, його вчили в КДБ з'їдати співбесідника, який тільки він відчує в ньому слабкість. Ну, дякую, він дуже потужний суперник, до вас буде те саме запитання стосовно Зеленського, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Запитання следующее. После нормандской встречи, не кажется ли вам, что основной результат президента Зеленского, он достигнут? И по телеканалам ТНТ сейчас рекламируется телесериал «Слуга народов». И это может быть, наверное, основное достижение нашего президента, что он себя разрекламировал, и может быть даже это финансовая как бы привлекательность этого сериала. Дякую. Я вам дякую за питання. Дійсно, це така реклама за державний кошт з такою поїздкою, промо-роліки.
Ну, але воно перегукується з тим запитанням, яке я вам хотів задати. Ваша точка зору, як політичного аналітика, Зеленський втратив чи передбав? Ну, тільки не чіпаємо вже тему реклами серіалу. Ні, так, про рекламу насправді можна спробувати аналогії. Ще після перших мінських домовленостей виробництв, скажімо так, продукти фабрики Рошен в Москві супермаркетах також нікуди не ділися, їх там було багато і залишається до сих пір. Тому я не виключаю, що це звичайно жарт, але в якійсь мірі це також можна, знаєте, дивитися як поміж пальцями. А по цілі, ну насправді сам Зеленський, якраз сам Зеленський, він якраз нічого не добився, тому що він їхав з якими трьома ключовими меседжами. Він хотів, по суті, переписати мінські домовленості. Так, він перше, що хотів зробити, це винести питання кордону до виборів. Так, друге, це досить суттєво порізати амністію, відповідно, там поставляти кучу критеріїв. І третє, це безпосередньо розбавити, так, розчинити якось цей особливий статус, щоб він вже не був таким особливим. А якраз в цьому плані жодних поступок з боку Росії не було. Більш того, Зеленський все це розповідав, а потім поставив підпис під комуніке, де там в першому абзаці сказано конкретно, що всі страни, учасники виявляють повну прихильність імплементації мінських домовленостей. Ось і все. Тому якраз, як на мене, для нього, скоріше, це було невдало, і він, по його обличчю це було видно. Так, він був такий трохи розгублений, розочарований. Він, напевно, думав, що буде якийсь бліцкриг, так, що він, можливо, якимось чином розсмішить Путіна, там, відійде в довіру, там, той піде на поставки. Але для України це однозначно, каже Тарас, це краще, ніж нічого, тому що це є можливість для діалогу. Ключовий позитив – це, що всі учасники проанонсували наступну зустріч, і це вже плюс. Ну, а також ось ці точкові гуманітарні аспекти. Ви дуже зачепили цікаву тему. Я так зараз у нас телефонний глядач, слава Богу, дозвонився, поки буде на лінії. Тому що я в той час теж був у Брюсселі, в Європарламенті, і я ще так шокований був. Виявляється, всі розуміють, що Зеленському треба змінити формат, бодай, цими нормандськими комуніке, щоб яким чином підкоригувати мінські домовленості. При тому всьому ті люди, які заблокували урядовий квартал, по суті, заблокували офіс президента, вони вимагали. Типу, не чіпай. А їхній, ну, скажімо так, як то, лідер чи головний реваншист каже, незважаючи на те, що він там 17-18 роки казав, що альтернативи мінських домовленостей нема, тепер каже, що ні, це зрада. І одним словом, я хотів би сказати, власне, до тих людей звернутися, які нас дивляться, які, можливо, приміряють на себе роль типових мітингувальників. Я розумію, там кошти роздають, харчування, хостели проплачують. Але подумайте, щоб не бути знаряддями в чужій геополітичній, нагадую, геополітичній грі. А зараз доброго вечора до нашого дозвонювача. Добрий вечір. Будь ласка. Це Олександр з Черкащини. Я хотів прокоментувати, чому обкладають президента і всі. Тягнебок, будучи у Верховній Раді, заявив дослівно, ми завжди воювали з Москвою. І при царях, і при Сталіну, і при Леніну. То в мене питання, чому тут винуватий Путін? Він може змінитися, Москва залишиться. Чи воював Путін під Полтавою, під Сталінградом із нашими українцями? Причому тут Путін? Перестаньте, після Путіна буде значно гірший президент для України в Росії. Хіба це діти це вже розуміють? Не буде лучшого, чим зараз кегебіста. Ви будете дуже вдячні Путіну, якщо ви будете далі жити. Бо я людина вже на пенсії, інвалід, я можу не дожити. Путіна я не переживу. Дякую за запитання. Я дякую. Справа тим, що дійсно, я от в тому ж таки Брюсселі, я записую інтерв'ю у Петра Петровича Шереметєва. Це графа Шереметєва. Він, власне, так само тенденцію мені таку сказав. А ви гарантуєте, що Україні буде як державі краще, коли почне розпадатися Російська імперія? І таке задав риторичне питання, що дехто думає, що це вікно можливостей для когось, але реально переважно в таких от ситуаціях. Гаразд, пане Тарасе, що можете відповісти? Ну, я тут погоджую, що Путін ще не найгірший варіант для України, тому що він все ж таки не військовий, а кедебіст. А кедебісти у них зовсім інше все ж таки мислення. Тобто вони зараз зрадофіли задзьобують? Ні, вони мислять спецопераціями в дійсності, а військові вони мислять такими, давайте шарахнемо, а там подивимось. Там, да? Тому в даному випадку, звичайно, що є. Ну, Путін вибудовував свою політику достатньо грамотно, ну, якщо говорити про російський
український інтерес, в першу чергу, він активно працював з європейцями, продовжує працювати, грає на декількох шахівницях. Сказати, що, знаєте, там зовсім немає логіки, там, ну, це брехня в дійсності. У Путіна завжди є своя логіка, і в тому числі по відношенню до України. Тому, ну, суто гіпотетично про те, що там розпад чи дестабілізація, ну, це таке теж, знов таки, риторичне запитання, буде чи не буде. Ось, але час показував, наприклад, що Росії, якщо немає сил займатися, ну, якщо у неї внутрішня дестабілізація, то вони більше займаються внутрішніми питаннями, як це було до, якраз до приходу Путіна до влади. А пам'ятаєте, у нас Крим в 95-му році теж був, але у них просто часу не було їм займатися. А у нас теж є дзвіночок, знову є дзвіночок. Дякую вам, що дзвоните. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Мене звати Олександр з Вінниці. Будь ласка, питання. Дивіться, хочу сказати насчет президента. Там ми постійно всіх президентів нас якби хаємо, ніхто в нас, всі вони погані. Я прожив в Європі 14 років. Зараз вже вернувся, на цьому Майдані був, все. І скажу одне, своє таке по житті. До тих пір, поки до нас будуть пхати носа Європа, Америка, совєтувати всі, що нам робити, нічого не буде. В нас нема в Україні президента, вибачте мене, з яйцями. У нас дуже продажний народ. От вибачаю. Дякуємо. Та чого тут вибачатися? Ми всі чоловіки зараз тут таке діло. Ну, президент – це ж зеркало суспільства, так, і влада – це відповідно. Кого обрали, того обрали. Тобто, тут взаємна відповідальність. Тобто, ви вважаєте, що якщо, скажімо, президент такий між крапельками дощу, то це і українці стандартна наша міфологема така сама? Це, скоріше, питання якоїсь електоральної культури. Тобто, у нас люди голосують або по приколу, або ж просто за який бренд, флаг. Тобто, навіть не читаючи, за що вони так голосують. Так купляють, продають свої голоси. Продають, та, а продають в основному, тому що є повне розчарування, що можна вирішити проблеми якимось політичним шляхом. Тобто, є просто зневіра в тому, що може бути якийсь... Зміни на краще від змін фізіономії на верху держави. Це раз, а по-друге, біда ще в тому, що у нас просто немає повноцінної національної еліти. Так, ось є правлячий клас, ну, тобто, хто при владі, то правлячий клас. А коли не при владі, то вони зазвичай вже не в Україні. Тобто, подивіться, де навчаються діти наших можновладців, де у них рахунки, де у них нерухомість, де там, куди на вихідні літають їх дружини. Так? Вони всі за кордоном, вони не мислять категорію після, скажімо так, залишення влади, залишатися, або довго залишатися всі держави. Вони своє майбутнє не пов'язують і майбутнє своїх дітей. Ну, в цьому вічова біда. Фабрика, я з вами погоджуюся. Будь ласка, в нас є ще сьогодні, дуже активні сьогодні глядачі, ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Я дзвоню із Одеси і хотів би якби по поводу нашого президента. Многие говорят, якби нічого не принес, ніяких результатів з нормандського формату, получается. Принес результат, от достижение, от всіх на всіх поміняти, це самый большой результат. Каждый папа будет с ребенком на Новом году дома. И вот эти детки будут радоваться. И вот это, я считаю, что самый большой результат. В дальнейшем будет результат. Я как частный предприниматель по поводу нашего президента даже беру курс доллара. В прошлом году в это время был практически 29. В этом году 23.50 берем кругом бегом. Взять вот каждый частный предприниматель, я как частный предприниматель, вот, мне это большой плюс, и в каждой семье, кто вот частный предприниматель, вот, допустим, это очень большой плюс. Потому что сырье все идет в долларах, а мы покупаем его в гривнах. Естественно, все продукты, все сырье, естественно, все подешевеет. Дякую. Это вот достижение президента. Дякую. Справа тим, що в нас є унікальна така аномальна ситуація, коли, скажімо, долар падає, гривня буцімто укріпляється, але ціни ростуть. Ні, так... Це неможливо пояснити економічними законами. Можна. Це тільки для того, що на нашу, ну, на мою особисту думку, наприклад, це тільки коли стимулюють імпортерів.
а не експортерів. А реально, ви розумієте, бюджет наповнювався колись експорт, трубопрокат, сталь, мінеральні добрива. Гаразд, ми вже не будемо знову там. Руслан, він просто він сказав просто досить прямолінійно, що це вигідно підприємцям, котрі покупають сировину за кордоном, тому що вони отримують подвійну маржу. Тому що якраз ціни на кінцеву продукцію в Україні не падають. Ні на імпорт, ні на те, що виробляється в Україні. Відповідно, це вигідно виключно підприємцям і імпортерам. Низьким курсом долара дійсно стимулюється імпорт, а, на жаль, не вітчизняний виробник. Гаразд, переходимо до наступної теми. Ой, вибачаюся, у нас дзвіночок є. В нас є дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Так, слухаємо вас. Я хотів сказати, що я з Волновахи. Ага, так. Цікаво. Хотів сказати, поки у нас були президенти нормальні, Хрущов, Брежнєв, Щербинський, а як пішли оці мафіозні президенти, коротше, і Україна сталася в жопі. Давайте таким чином. Дякую вам, дозвоню. Ну, розумієте, це я з серії «Дзвінок відчаю», бо тому що раніше, як така, трава була зеленіша, вода мокріша, в руках було все твердіше. Але коротеньку репліку, будь ласка, дозвоню. Ні, ну, в Радянському Союзі, по-перше, генсеків не обирали. Там обирали якраз вузька еліта, і їх точно не мали власний вибір. А тут всі люди вже обирають, і всіх, і Кравчука, і Кучму, і всіх інших. Це вже був вибір людей. І влада є, тут повністю погоджуюся, як дзеркало суспільства. Як би не хотіло Кирил суспільства, сказав, що це... недостойні обирають собі недостойних. Ну так, люди обирають їх, це дзеркало суспільства. Кого, да. Тобто, знаєте, тут вже покладатися тільки на себе можна. Черчилль ще так само сказав, будь ласка. Так, що тут додати? Я так розумію, що можна лише підняти питання, наскільки потрібні взагалі прямі вибори, так? У Штатах не прямі вибори, там виборщики вибирають. Там, в принципі, трохи інша система. І питання, навіщо нам зараз посилення президентських повноважень, якщо ми всі є заручниками однієї людини? Може, потрібно рухатися в бік парламентської республіки, да, де врешті різні центри впливу? Ну, а дехто каже, що коли, скажімо, такі виклики серйозні перед державністю цілою, то кажуть, що має бути сильна рука, має бути монолітна влада, власне, під керівництвом, ну, має бути президентська, навіть не президентсько-парламентська, а чисто президентська ВРТК, хоч вона схильна до диктатури, узурпації. Сильна рука, котра залізе кожному в кишеню. Дякую. А ми нарешті переходимо до наступної теми. Сьогодні під куполом чубилися депутати. Чинні з колишніми. Бійка сталася в перерві на засіданні Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики, де мали розглянути 4 тисячі поправок до закону про ринок землі. Активіст свободи Едуард Леонов побився зі слугою народу Андрієм Богданцем і, відповідно, відео з тусанини опублікував на своїй сторінці оператор Андрій Якобчук. Таким чином... Таким чином, активіст свободи, вочевидь, намагався переконати членів аграрного комітету зняти з розгляду закон про ринок землі. Парламентська фракція «Слуга народу» назвала бійку провокацією для зриву законотворчого процесу і закликала правоохоронців розібратись та відреагувати на інцидент. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Побитий депутат Андрій Богданець звернувся до лікарні з підозрою на струс мозку. Засідання профільного комітету з міркувань безпеки перенесли на 8-му ранку четверга. Завтра Верховна Рада збереться на засідання і наступний тиждень буде останнім пленарним у цьому році. Нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ні, ну якщо абстрагуватися від бійки, тут питання ж все рівно в землі. Звичайно, що є напруження велике суспільство стосовно закону про землю, яку якимось чином там збираються продавати чи не продавати. Тому що враховуючи дуже таке болісне питання,
і таке ставлення до цього, звичайно, що «Свобода» грає власне електорат, який категорично проти. До речі, пан Богданець... Пане Тарасе, електорат «Свободи», ну, та як націоналістичної партії, все ж таки мали би бути бюргери, тобто ті люди, які шанують приватну власність і землевласники. Давайте, ну, у нас в Україні політологічні, класичні політологічні речі, вони не працюють. У нас все ж таки або... Тобто соціально-націоналістична партія? Ні, почекайте. У нас, дивіться, у нас можуть бути люди там з правою риторикою, але з лівим ухолом, наприклад, щодо економіки. Правий давайте більшовик, або, наприклад, так звані неоліберали, там, да, вони взагалі невідомо, ну, як там, «Голос», наприклад. Що можна сказати про «Голос», ну, начебто вони ліберали, хоча це просто сарасята там, да? Але от, ну, їхня незрозуміла, наприклад, ну, умовно кажучи, політична позиція. Коли ж дивишся на пана Вакарчука, взагалі не розумієш, у чому його позиція полягає. От в якому спектрі, наприклад, у нас «Голос»? Я зовсім не розумію там, да? Тому в даному випадку, ну, класичному... Кожна партія, у нас, вона не має зараз виразної ідеології. Ні, дивіться, ні. Це у нас особливо це стерто. Тому що, ну, наприклад, якщо говорити там, ну, класично, як побудовано там, консервативна партія, ну, виходимо все рівно з Британії, тому що... Партія там... влади, лібертаріанство, ви щось розумієте? Ну, ми вони сказали, що соціалісти. Вони вже сказали, що це соціалісти. Вже соціалісти. Вже соціалізм... казали, вони вже місяць як соціалісти. Ви що не знали? Вони ж вже сказали. Давайте, ні, ну, дискусія на рахунок ідеології, вона цікава. Але, пане Кирило, ваша точка зору, законодавець, який має право законодавчої ініціативи, отримує, так би мовити, в дюнділь від людини, яка не керує собою, людина, яка не знає, яким чином взагалі потрапила на той комітет. Ну, нехай колишній депутат, але я, наприклад, того Лігонова чи того Мірошниченка, я з ними деколи на дебатах в студії уже не як телеведучий, власне, як учасник програм стикаюся. Ну, реально, там деколи дійсно, просто я пацифіст, я не можу, та й вагова категорія не та, щоб вирубити, але, ну, наривається, справда. Це, знову ж таки, їх фірмова поведінка. Вони ж колись... Ви для поліції, в першу чергу, держави. Вони, коли в 12-му році зайшли в парламент там, з фракцією, вони сказали, що ми там будемо опозиційним спецназом. Щось, от і будуть, я думаю, далі намагатися таким чином якимось нагадати, що вони ще є, там, живі, легітимні, і що треба якось... Вони ж там, розумієте, ще є досить велика боротьба за внутрішні видова в цьому електораті правих. Там ж куча вже цих партій, так? Там ніша маленька, а варті багато. Тісненько. І там потрібно ж якось боротися. Тому я думаю, це продовжиться. Але що мене здивувало, що комітет цього злякався, так? І вони, по суті, зняли з розгляду. Тобто, це міркувань безпеки, вони тепер будуть робити, ніхто не знає, де буде засідання комітету. Слухайте, боятися кількох укурків. Їхня сила тільки то, що вони табуном наскакують на одного. Це просто досить політично імпотентна позиція. Якщо дійсно монобільшість буде лякатися взагалі людей, котрі на рівні маргінесу, так, виступають, ну, тоді я думаю, що цій більшість швидко прийде кінець. Ось. А щодо закону про ринок землі, я взагалі не думаю, що його будуть голосувати в цьому році. Ну, по-перше, там дуже багато правок, десь 2000 внесли. 4500. А, вже 4500? Я думаю, що ще буде. Оце для того, щоб затягнути. А по-друге, він не дуже подобається МВФ, а якщо він не подобається ключовим, скажімо так, нашим спонсорам, котрі дають гроші, то навіщо його взагалі приймати, якщо він дратує суспільство? Треба ж так, поміж крапельок, щоб всім подобатися і щоб рейтинг не обвалити Зеленського. Тому я думаю, що це може підвиснути на невідомо який час. І, пане Тарасе, ви зачепили цікаву тему, я дам можливість вам її розвинути. Власне, особливості цього закону про землю. Розумію, ідеологічно у нас, що націоналіст, що комуніст, все одно всі вони на службі олігархів. Як така, а папіки олігархів вникають, як в тому грузинському анекдоті. Я її кормив, я її поїв, я її танцювати буду. Мене цікавить, які, на вашу думку, нюанси викликали такий спротив? В тих, які пасуться на правому електораті, і в тих, що пасуться на лівому електораті, і в МВФ, як сказав пан Кирило. Ну, МВФ позиція зрозуміла. Все швидко розпродайте, транснаціонали, тобто, нехай заходять. Вони, то, що Зеленський сказав, щоб зменшити 200 тисяч в одні руки, так? Ні. Транснаціонали, вони взагалі, вони взагалі маніпулюють питанням ціни землі. Говорять, ну, от зараз будете багатими. Ну, Бразилія, знаєте, фавели в Ріо-де-Жанейро, де є знеземелені селяни. Оце є от багаті селяни, куди неможливо зайти. Тому що, коли дозволяються великі наділи, от такі великі,
це призводить до виселення в дійсності сільської місцевості. Це вже класика з жанру. В Аргентині проходили, в Бразилії, в Філіппінах, в Еквадорі. Я вам, це я... раз. Ну. Це в дійсності камінь спотикання – це величина наділу. Середній, наприклад, величина наділу в Польщі, який дозволяється, 300 гектарів. Тут 250 тисяч поставили. Ну, це просто на співмірну ціну. Зрозуміло, хто це може купити. Це камінь спотикання. Скоріш за все, вони будуть йти до скорочення, тому що фермери протестують. Ну, це можна бачити вже в інтернеті, коли перше було читання, це коли мажоритарники від «Слуги народу» поїхали в поля, те, що називали, де їм досить, як так сказати, цензурно, нецензурно їм розказали, що вони думають про те, що вони там наголосували, і що, тому що фермери розуміють, що вони не зможуть викупити цю землю. Раз. Це наділ, в першу чергу, тому що коли це не ліберали, особливо це МВФ, розповідають, що ринок все виправить, не виправить, тому що там земля – це специфічний товар. Поляки не пускали іноземців в свою землю 20 років. І то під тиском цього Європейського Союзу в 2011 році дозволили. І то для того, щоб іноземець купив, по-перше, дозвіл спеціальної агенції повинен бути, мешкати на території Польщі 5 років, мати досвід в сільському господарстві, то що повинен довести, що ти сільським господарством. Там ще була така норма, вони перед тим прийняли закон про реституцію, і хто був попереднім власником, і зберіглись документи, і зберіглись нащадки, вони ще вперше мали першочергове право. Причому... Ну, то вони ще в 89-му році. Я говорю, що іноземців і то скасували ту норму. Чому? Тому що вони розуміють, що з дешевими кредитами заходять спекулянти, вони ж не зацікавлені, щоб земля працювала. Вони будуть чекати ще 2-3 роки, поки знайдеться покупець і так далі. А це продовольча безпека. І все ж таки ми говоримо не просто про землю, ми говоримо про територію. Тому що говорити, що зараз оці зайдуть і так далі, ну, знаєте, навіть ну, в даному випадку те саме ОПЗЖ теж задає закономірне запитання. Ну, в цьому законопроєкті Бойко, скажіть, а ви там іноземцям дозволяєте? А якщо росіяни зайдуть, от під різним виглядом. Що ви робити будете там до величезної території? А я вам скажу так на завершення, що я от спілкувався позавчора з керівником фракції соціалістів в парламенті Молдови. Але він близький товариш Додона. І він каже, що Присяжнюк, їхній, типу, як у нас Порошенко був, а то його друг, до речі, ще з шкільної лави. Присяжнюк в Молдові найбільшу підлість, яку він зробив, це він здав концесію 40% території Молдови фірмі, офшорній фірмі, яка має уставний капітал 5 тисяч доларів. Це взагалі безпреділ. От таку фігню, вибачте, будь ласка, хоче МВФ цього. Ні, і тут, знаєте, цей Милованов, ну, не хочу говорити погані слова. Він дебіл, признався. Ну, дебіл, да, ви підтвердили. Я тут погоджуюсь з цим терміном. Він взагалі він там 500 тисяч поставив, іноземці все запускаються. Тут навіть Зеленська, до нього дійшло, що це вони, ну, по-перше, обмеження щодо іноземців, там якісь виключення щодо тих, хто вже працюють і довели, що вони працюють в сільському господарстві. Але я думаю, що ця норма теж буде ще переглядатися. Чому? Тому що в даному випадку земля, це в першу чергу повинен сформуватися середній клас на селі. Чому? Тому що фермер залучає... Якраз, зараз ми продовжуємо, просто є якраз дзвіночок по землі. Доброго вечора! Добрий вечір! Будь ласка, ви в ефірі. Да, я хотела бы по поводу земли, сейчас вы говорите, этот вопрос затронули, что никак не состоялось сегодня в парламенте проголосовать по поводу продажи земли. Я считаю, тот, кто внес этот вопрос на рассмотрение, это будут, и кто проголосует, это будут предатели нашего украинского народа и всей Украины. Представьте себе, придут американцы, придут французы, та же Меркель, чи там черт какой-то другой. Для нас никто не пожелает добра. Так что дякую, если дякую. Же подпишут, проголосуют за вот этот закон за продажу, значит, это изменники Родины. Зрозуміло. Бачите, давайте, може, ми цю тему, в зв'язку з тим, що політики накручували 25 років населення, що земля не може бути товаром, зараз, коли ми будемо ще виясняти, чи вітчизняний латифундист чимось відрізняється від закордонного латифундисту... Це, до речі, філософське питання. А земля – це товар чи засіб виробництва? Це треба ще... От мого дідові, у нього було 30 моргів поля. Він був найбагатший людина в селі. Чому не віддадуть... Ні, дивіться. Ну, то звичайно. Земля – це специфічний товар. Як би там не говорили... Невідновлюваний. Ну, наприклад, Ізраїль.
Бельгія. Там де-факто неможливо, хоча він вважається, що там можна щось купити, але спробуйте там, там щось купити. Там більше там на гідропоніці, там, де до землі. О, головне, що ви говорите, тому що продуктивність дійсності сільського господарства ніяк не пов'язана, в якій власності знаходиться земля. Можливо, в довгострокову оренду віддати з правом, наприклад, власності. Ну, Голландії 100 років, і нормально, є відповідальність. Так, да, відповідальність, тобто в даному випадку це ніяк не пов'язане. А нам нав'язують, що от у вас наступить щастя, мені нагадується завжди МММ. От МВФ-івські ребята. Ну, лохотрончик такий. Да, мені нагадує МВФ. Ти, знаєш, Льоня, ти не, ти не халявщик, ти партнер. Там, да? От це мені нагадує в даному випадку. Коли говорять, от зараз все буде добре. Ні, це все брехня. Чому? Тому що один раз можна продати, а що ти там будеш робити? Все рівно повинні бути, що вирощується, як вирощується, обов'язки повинні бути. Окрема агенція, земельний банк. Хто, наприклад, у Польщі, хто може викупити землю? Пріоритет. Держава, релігійні громади, територіальні громади, і тільки потім приватна особа, яка заходить, і то вона ще повинна запитати. Ні, вона ще наступна. А чи не хто, чи хтось з сусідів ще купити, які фермерським господарством займатися? І там заборонено, взагалі заборонено ще перепродаж, щоб не було спекуляцій. У Франції ще більше зарегульовано. Там взагалі державна агенція, таке спробуй куди там щось плюнути. Пане Боже, у нас є телефон, дзвінок, потім пане Кирило вам даю слово. Будь ласка, доброго вечора. До теми землі питання, сподіваюся. Доброго вечора. Я Віктор з Харківщини. Я що хотів вас сказати насчет землі. Ну, зря ви так обостряєте цю тему. Мені самому даже хотілося подивитися на того ідіота, який купив в Україні землю. Ну, я от що хотів, Руслана, спросити. У вас постоянно спеціалісти різні приходять з телеканалу. І що б їм не доказати свою спеціалізацію, наприклад, створити партію, програму, яку б устроїла і Схід, і Захід, і Юг, і Сівер, по крайній мірі, законно. Дякую. А то в народі їх називають. Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо. Одним словом, Схід і Захід раком. Пане Кирило, ваша точка зору, бо тому що дійсно, чому обостряємо ситуацію, а дійсно, а якщо крім іноземців і вітчизняних латифундистів, немає більше нікого, хто захоче викупити землю. Ну, тут, дивіться, я з кінця почну. Ну, пам'ятаєте, коли влітку ця ідея почала дискутуватися, там казали ж в «Слузі народу», що там це десь десятки мільярдів доларів. Потім вони вже казали просто мільярди, а зараз, напевно, ви скажете якісь мільйони, тому що кожен раз цифра зменшується. Да? А якщо... І це правда, і ну, це правда. Це 100%. А якщо будеться на Молдову, де ринок працює, так там взагалі пшик. Тому що реально, якщо йде продажа там ось паїв від селян там комусь, то це що держава отримує? Реєстраційний збір звідси? Що? Ну, а гроші вони проїдять. Середня зараз нормативна оціночна ціна на за гектар 24 тисячі гривень. Я не думаю, що хтось буде володити більше. Ні, дивіться, там трохи по-іншому все ж таки. Коли говорять, що вони там в грошах отримують, і це дуже мало, і так переживають за тих селян, знаєте, тих, хто бачили село, мабуть, тільки по телебаченню, особливо в містах. В дійсності все складніше. Там же ж фермери, якщо беруть, вони ж там і дають їм ще зерно, вони там ще курей собі вирощують, там і або свиней і так далі. Це ціла система, тому що зараз навіть агрохолдинги змушені вести перемовини з селянами. Чому? Тому що їм треба продовжувати цю оренду. Ну, вони ж на 49 років беруть. Так, ну, ні, не скрізь. В дійсності це є десь і 30, десь і 40, а є в дійсності на менший період, тому що це вправі селянина підписувати чи не підписувати. Тому, або, тому що в даному випадку, якщо і буде дозвіл, то повинен бути жорстко. Тільки українці для того, щоб створити фермерський клас, який буде забезпечити зайнятість населення. Ні, дивіться, я просто поясню, як це в дійсності працює. Чому? Тому що я вам скажу, що вони створити середній клас, який буде за максимальну зайнятість, ми з цього повинні виходити. Тому що коли великі наділи, це означає, що в основному буде вирощуватися технічні культури. А технічні культури, вибачте, будь ласка, ви їсти не будете. А це означає, що у нас буде експортуватися і в офшор уходити вся виручка, наприклад, за цей експорт. Сою, рапс, я розумію. Сою, рапс. А їсти що? Ми будемо імпортувати картоплю, овочі і так далі, як зараз. 700 разів збільшилося. Да, звідки імпортуємо? З Ізраїлю ви будете сміятися. Єгипет картоплю. В Україні картоплю з Єгипту веземо. З Польщі чому? Тому що якраз через такі величезні латифудії, а коли невеличкі наділи, тоді вигідна
Що вирощувати? Або довгострокові, наприклад, там яблука. А яблуки дозволяють паралельно вирощувати що? Свинарство вирощувати, як у Польщі. Або яблука, або свині. Як говорять поляки, якщо у нас великий врожай яблук і немає куди подіти, тоді у нас дешевеє свинина. Тому що ми це згодовуємо свиням. Чому це правильно повинно бути побудовано? І в першу чергу продовольча безпеки держави. Чому у нас такі високі ціни на те саме продовольство, наприклад, вище ніж у Польщі і так далі. Це дотації просто. А чому? Яблука Польщі дешевше вітізняє? Ні, окрім дотацій, ще існує, що у них масове є виробництво. У них власний виробник може забезпечити ринок. А ринок у них злотих, і вони створюють конкуренцію. Тому в даному випадку це величезне складне питання. І, до речі, тут ще питання якраз, що лише такі малі господарства фермерські можуть займатися обробкою. Тобто якийсь виробляти продукт з доданою вартістю. Так. З цих яблок, той же сік. А біда в тому, що якраз в нинішньому законопроєкті їм там закладено в бюджеті на наступний рік, здається, 5 мільярдів гривень компенсації на якісь пільгові кредити, щоб вони могли викупити цю землю. Так? А іноземні компанії можуть брати там запозичення під 1%. А в нас які? 17-18? Тобто вони в різних умовах. В наших банках кредити. Навіть, до речі, нещодавно читав інтерв'ю одного теж латифундіста Бахматюка. Так він сказав чесно, що він розраховував, як і більшість, викупити 25%, а інші хай викупають інвестбанкір, а потім їм і здають в оренду. Просто ось така схема. Я знаю, Бахматюк, він, власне, у нас з Івано-Франківщини, я особисто знаю його, і я вам скажу, що це, власне, коли от питання такі земельні, я часто дивлюся, як в нього відбувається. Ну, правда, його ж зараз агробізнес, по суті, Порошенка поклав на коліна. Маємо там тахофабрики. Але я можу сказати, що підтвердити то, що природнє бажання такого латифундиста робити без сівозмін, просто виснажити землю монокультурами, воно природнє, бо тому що для олігарха, мільярдера, нічого більше, крім прибутку, не важить ролі. Особливо, коли держава йому не тільки спонукає, ще й потім відшкодовує йому ПДВ у вигляді того, що він тусує чи рабдіє. Про Бахматюка, там, у нього хоча б інше виробництво є. Там, в нас таки, зараз є телефонний дзвінок. Сподіваюся, телефонний дзвінок теж на тему нашої розмови. Будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, в ефірі. Я в ефірі, да. Мені хотіла поставити таке запитання. От дивлюся передачі про землю, про те, що мораторії там стосовується, що земля буде продаватися. Але ота монобільшість, яка зараз при владі, вона не знає, що це таке земля. Вони виросли не там, де обробляли землю. І як можна продати землю іноземцям не продавати. Та наші депутати такі ж продажні, вони продадуть кому хочеш через офшори і через суспільні фірми, і буде володіти хтось землею в нашій державі. Дякую. А ми будемо. Дякую вам. Ми розуміємо. Пані, я дуже вас прошу. Ну от не треба. Справа тим, що більшість селян, які хотіли би працювати на землі, вони як клас вимерли. Зараз дійсно більшість селян з радістю продають, здають довгострокову оренду на 50 років, як то кажуть, за 2 мішки дерті, здають свій пай. І ми всі прекрасно розуміємо, що держава нічого не робить для того, щоб, скажімо, кредити пільгові для чи агролізинг розвивати, чи, скажімо, як малу цю техніку, яка би допомогла зібрати. І тому зараз, пан Кирило, можливо, вас інакше чи зору, тоді, будь ласка, дозвонювача. Ні, я так якраз підтримую, щоб була маса запобіжників в цьому законі про відкриття ринку землі, так, щоб продавали, як у Франції, наприклад, тільки тим, хто працює на землі, а не, скажімо, там всім підряд, як у інвестиції. Так, от. Ну, наприклад, якщо в мене немає землі, то мені б її ніхто не продав у Франції. Пане Кирило, ви особисто вважаєте, є різниця між вітчизняним латифундистом і іноземним, який теоретично хотів би з Франції десь закупити собі, скажімо, там земельки трохи для того, щоб виноградники розвивати чи сади посадити? Ну, для кого різниця? Для України як держави, ну, звичайно, краще, щоб був національний капітал. Так? Тому що тоді, якщо це їх земля, то вони зацікавлені, щоб Україна була там суверенною державою. Що взагалі була держава. Національний капітал, по суті, вже скупив землю в такою так званою фіктивною орендою.
майже всі полудючі землі. І зараз він, можливо, хоче узаконити кимось, вірніше, коли їм скажуть викупи ту землю, так, треба гроші. Та якраз у латифандистів немає грошей так вже на викуп. Одне питання. Тобто всім головним холдингам зараз треба, зараз кишені, якщо рахувати їхнє володіння, кожен десь під мільярд доларів повинен знайти вільних коштів. Тому вони зараз фінансують ці протести частково? Ну, та, дивіться, там дуже складне питання щодо землі в дійсності. Тому що в дійсності, то, що ви говорите, Лефедуті, все рівно національний капітал є національний капітал. Але все ж таки повинна бути скорочена кількість в одному володінні. Перед цим ми з вами ж говорили, і ви говорили, що їхні діти за кордоном вчаться. Вони там їздять... Так я ж говорю, що землю, що... Ні, це він сказав. Ну, я, що я в них там тільки їздять до своїх коней, до кобил своїх, так? Почекайте, ну, що там ще? Почекайте. На літачках літають. Дивіться, дивіться. Ну, це взагалі загальне питання, чому виводиться за кордон. Ми повинні розуміти, чим менше наділ, тим легше, тим більше, ну, фермер залучає більше людей в обробку цієї землі. І він сім'ю годує, за ким чином? Да, він село годує. Зараз отримуються села за рахунок фермерів. Чому? Що вони залучають купу людей в дійсності виробництва. А коли величезні латифундії, не треба. Вони два рази приїжджають на тракторах, засівають технічні культури і все. І тому в даному випадку і більш стійка країна. Ну, наприклад, знаєте, та ситуація з Бахматюком. У нього величезний бізнес, і є купа бажаючих його забрати. Як, наприклад, зараз відбувається у нього та, бо вони на халяву, перепрошую, то викупили. Вони ту оренду фіктивну. Почекайте, ну яка халява? Ну, Руслане, ну давайте. Вони дають таку ж приблизно, тому що на селі все ж таки є конкуренція або між холдингами, або між фермерами. Хто дасть яку оренду? І люди можуть обирати. Там не викупили вони, там довгострокова оренда. Не слід плутати. Ну, це кардинально різні речі. І тому в даному випадку ринок довгострокової оренди я б вітав. І краще воно взагалі було в державній власності. Як, наприклад, де в нашому шановному в Ізраїлі і в Китаї, наприклад. Британії. Британії в тому числі, тому що вони розуміють, що земля це не класичний товар, це повинна продовольча безпека, стабільність середнього класу і так далі. Тому в даному випадку це її захист в першу чергу. І чим більше буде такі, знаєте, купа таких от дрібних підприємців і фермерів, це краще, стабільніша країна буде. Як на зараз? У нас куди зараз їдуть люди? В Польщу, тому що до там 2 мільйони фермерів, тому що вони дали сформуватися цьому класу. Арії, і... нащадки аріїв, шумерів, розумієте, зараз мусять їхати і до польського пана, як то кажуть, а щуби тріщать. Але у нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Добрий вечір. Ви в ефірі? Говоріть, будь ласка. Петро, Київ, безпеки. Я б хотів зрозуміти, чому не хочуть реформи в селі проводити по землі, якщо це одна частина бюджету України. І друге питання, значить, там Медведчук хоче, щоб місто вирішало проблему селян про землю, що референдум. Доцільно це чи ні? Об'ясніть, будь ласка. Ну, я хотів би тільки нагадати, що це взагалі-то була тема оце народовладдя у смартфоні, закон про народовладдя, про всеукраїнські і місцеві референдуми. Це була фішка не Медведчука, це була фішка Зеленського. Це його перший пункт, його передвиборчій програмі. Але, будь ласка, відповість. І про неї вже давно забули також. Я пам'ятаю. Ну, я також пам'ятаю, але забули ті, хто обіцяв. Я стій конотації мав на увазі. Біда в тому, що якраз... На сьогоднішній день ніхто не буде проводити референдуми, тому що очевидно, яка буде відповідь на цьому референдумі, так? І це тому нічого не буде. Влада всім не зацікавлена. Там, по-перше, немає закону про референдум. Ну, це зрозуміло. І ще, по-друге, ми ж бачимо, як розмивається відповідальність. Тобто, ініціатива президента підтримана урядом, а законопроект хто вносить? Голова профільного комітету. Тобто, взагалі, там всім намагаються якимось чином уникнути відповідальності, так? Тобто, ще будемо дивитися, яких змін він зазнає. Я не виключаю, що цей може процес затягнутися і що нічого відкрито не буде, якщо не буде він влаштовувати чи якихось західних партнерів. Тобто тут ще питання досить дискусійне, але ключова біда в тому, що якраз це, напевно, перша влада, серед оточення якої немає, як кажуть, латифундістів. Да? При попередниках були там в олігархи, у котрих були власниками агрохолдингів, вони були не зацікавлені в відкритому ринку землі, тому цей процес не рухався з 14-го року. Той самий Косюк, наприклад. Так. І той самий Порошенко, до речі, він також там має багато наділів. А зараз Зеленського оточують люди, які не мають інтересу в агробізнесі. Тому якраз це питання і почали так просувати. Ну, добре, ви, напевно, теж
наших самих киян, мешканців міста. І, в принципі, вас це не так мало хвилювати, але ми ж розуміємо, що за державу обідно. Ні, так ви правильно сказали, що про це питання продовольчої безпеки всієї країни, а не тільки селян, котрі мають паї. А по-друге, в Конституції написано, що кожен громадянин України має право отримати паї у свою власність. Незалежно від того, він живе в місті чи він живе у селі. Тому це питання якраз національної безпеки. І, до речі, про іноземців. А чому в нас ніхто не піднімає аспект, що якщо, умовно кажучи, ну так, найбанальніший приклад, це фермер пішов, взяв кредит, так, в якомусь там банку з іноземним капіталом, під заставу землі, кредит не виплатив, земля перейшла іноземного банку, все, земля власне іноземців. Ні, тому іноземці, тому в даному випадку, як у всіх країнах, там, земельний банк, першочергову виплату може тільки земельний банк, а потім віддати, наприклад, під відсотки отримати гроші, а потім віддавати тим, хто хоче обробляти. От цьому то питання, що такі схеми, звичайно, існують, але тих, хто там в дійсності про це, ну, вони теж розуміють. Та ж Юлія Володимирівна, ну, думаю, теж розуміє цю схему. Вона до речі, чудово... нас відпетляло від цієї теми. Вона розуміє, що коли одне діло говорити перед виборами, а друге діло зараз говорити. Ні, вона про то вже зараз. Вона на штаб захисту землі вже створила. Чому? Вона нічого не петляє. Вона, якраз забирає цю тему. У нас є ще один дуже цікавий сюжет. І ми зараз переходимо до наступної теми. Кабмін оголосив про запуск першого етапу проєкту «Держава в смартфоні». Віднині протягом 5 днів тестуватимуть мобільний додаток «Дія», які документи українці першими зможуть побачити онлайн, тестувала Діна Барнацька. Держава в смартфоні втілюється в реальність. Віднині протягом 5 днів 20 тисяч українців зможуть реалізувати своє право та спробувати мобільний додаток «Дія». Аби зареєструватися на пробу, слід зайти на ось цей сайт team.dia.gov.ua. Заповнити поля – це прізвище, ім'я, номер телефону, вашу операційну систему смартфону, вказати ваш емейл, потім основний банк, яким ви користуєтеся, і наявність документів, тобто права або техпаспорт, і відправити. Це перший крок. Ми працюємо над паралельно працюємо над наступними вже послугами, електронними документами. І ми вважаємо, що саме ця перша послуга, така використання таких документів, дозволить нам отримати мільйони користувачів серед українців. І українці вже, знаєте, так відчують масштабно перші етапи трансформації. Цей додаток розробила українська компанія всього лише за декілька місяців, чого не змогли реалізувати протягом останніх десятиліть. Ми витратили 0 державного бюджету і скоро отримуємо на баланс за 1 гривню цей додаток. За 5 днів урядовці обіцяють запустити Дію в Дію. Наразі ми вже бачимо, що 6752 людини вже зареєструвалися та хочуть спробувати державу в смартфоні. Діна Бернацька, Артур Захарченко, телеканал КРТ. Переходимо до обговорення, і мене тут цікавить не тільки можливість прийти собі чи після мобільного додатку ввести і потім роздрукувати на принтері собі, наприклад, автомобільні права, так? Права водія. А мене цікавить, чи не планує держава таким чином ущемляти, контролюючи все, що є в смартфоні, а це буде верифікація в тому законі, що тільки один може бути номер і тому подібне, чи не планує таким чином це бути як наступ на демократію? Так це ж є ж цей законопроект, він вже давно гуляє в Раді, щоб прив'язати всі 7 карт до паспорту. І, до речі, те, що було ще в всіх драконівських законах 16 січня 2014 року, воно ж потім вже перекочувало, і майже всі ці речі були прийняті останніми роками. І в багатьох країнах це є. Тому так, в 21 столітті якоїсь такого повної, знаєте, повного приватного життя вже немає, всі є під колпаком, ось, як там казали, великий брат на тебе дивиться, так, і через смартфони, навіть той же Google, він же стоїть себе там в телефоні і відстежує всі твої переміщення навіть по місту, так, через GPS. Тому, я думаю, тут весь світ до цього йде, і тут важко це буде щось зробити. Але по Федорову мене завжди виникає занепокоєння, чи навіть, в принципі, багато запитань, а коли чиновник каже, що щось там, якась компанія, зробила для держави за 1 гривню. Це якийсь прихований хабар може бути. Так? 100%. Тому це з цим треба розбиратися. Коли чиновник говорить про 1 гривню, це означає, що 1 мільйон гривень комусь піде в кишені. Пане Тарасе, ваша точка зору стосовно ймовірного ущемлення прав людських, тим, що держава буде контролювати ваш смартфон, і чи це все-таки можливо піар? А може корупційна схема, як припускає пан Кирило?
Ні, ну це, знаєте, це красиві іграшки, які не мають ніякого реального стосунку до життя. Тому що, знаєте, нам скормлюють, знаєте, як індіанцям якісь такі буси. Знаєте, от давайте тут по-модному буде таке. Ви зробіть нормальну податкову в країні, зробіть нормальний, щоб державні інституції працювали, так? Зробіть нормальний інвест-клімат в країні, тоді можна говорити про ці красиві речі. Тому що вони не працюють в нормальному суспільстві. Приклад, там, так? Коли нас так говорили, от відкрили ми зараз реєстри, от зараз буде все класно працювати. В результаті просто хвиля рейдерства. Навіть я пам'ятаю, така велика компанія Нібулон скаржилась, чи Новус, я пам'ятаю, ну великі компанії, коли у них хтось переписував в цих реєстрах, просто право власності, там, да, через якогось лівого нотаріуса. Це говорить про те, що це все іграшки, вони працюють на нормально працюючій системі. А оскільки це важко робити, нам продають оці буси. Давайте це в смартфоні, красиво жити. Тому я повністю погоджуюсь, що це закінчиться тим, що будуть жухати тебе, давайте тепер, от давай, як в цих країнах. А у тебе суди працюють, як у цих країнах, як, де продаються сімки за паспортом? Будемо завершувати. Да. От і все. Бо настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Кирило Молчанов та політичний експерт Тарас Загородній. Я дякую нашим гостям, а з глядачами не прощаюся. Побачимося за кілька хвилин.